Адвокат Дмитра Кухарчука Володимир Волосовський не згоден із учорашнім рішенням Соснівського районного суду. Захист готує апеляційну скаргу. Її планують подати протягом найближчих 5 днів. Ми вважаємо, що довгі сторони захисту, які були подані до суду, не знайшли адекватні відтак висновки суду, не відповідають фактичному стану справи. Я не злочинець, я не розумію, навіщо мені сидіти вдома. Я хочу займатися державотворницькою діяльністю. Я думаю, що українська нація переможе. Чи оскаржуватиме рішення суду прокуратура, нині невідомо. Жодних коментарів з цього приводу прокурори не надають. Причин не пояснюють. Нагадаю, вчора Соснівський райсуд Черкас обрав для Дмитра Кухарчука 2 місяці цілодобового домашнього арешту як запобіжний захід. Місцева прокуратура клопотала про тримання його протягом 2 місяців під вартою без можливості вносити заставу. Дмитра Кухарчука затримали 10 березня за підозрою в організації масових заворушень, 9 березня під час приїзду кандидата в президенти Петра Порошенка. Тоді було травмовано 22 правоохоронців. Мирослава Сенкевич, Сергій Єфімов. Новини.